З вами програма вихідного дня у світі захоплень і я, Любов Гадомська. Сьогодні ми поринемо у чарівний і неповторний світ східного мистецтва. Танець є однією з найрозвиненіших форм мистецтва в Індії. Саме танці приковують увагу мільйонів людей до екранів телевізорів під час показу індійського кіно. Їх виникнення пов'язують з історією індуїстських храмів. Там спеціально навчені дівчата за допомогою розучених рухів повинні були догоджати богам. Вважалося, що саме завдяки танцям цих дівчат відбувається взаємодія людей на землі з небесами. З плином історії індійський танець осучаснився, набув розважального характеру, однак не втратив свого особливого символічного значення та колориту. Пройнятися фантастичною атмосферою та поринути у світ східного мистецтва і не лише танцю нам допоможе учасниця ансамблю «Амріта» Яніна Чайківська. Спостерігаючи за кожним рухом танцівниці, починаєш розуміти, що лише мовою жестів та міміки можна повідати цілу історію, поділитися своїми почуттями та емоціями. Це не просто танець, а драматичне мистецтво. Він несе в собі сакральний зміст. Танці раніше ці танцювалися виключно при храмах. І є повір'я, що коли танцівниця дійсно танцює щиро, і віддається, то вона свою енергетику очищує простір радіусом 5 кілометрів. І відповідно в основі танцю лежать легенди, лежать драматичні постановки. І є певний набір, тобто не набір, а перелік танцювальних класичних композицій. Наразі це було Ларіпу, яке поставила наша гуру в Індії Анджана Раджа. Вона минулого року була і була гостю вашої ТТБ разом з музикантами. І це більше технічний танець, який показує, наскільки танцівниця в формі, наскільки вона готова танцювати. Хоча кожен рух, кожен елемент, він має своє значення. Бхаратнатям дуже геометричний танець, але кожна геометрична фігура, позиція араманді, має форму ромба. І в Індії кожна з цих фігур вона символізує щось у Всесвіті, будову Всесвіту, тому дуже важливо все виконувати правильно, тому що це відповідно потік енергії. Виявляється, мовою індійських символів можна передати і зміст нашої рідної української класики. Це також Анджана нам ставила. Минулого року була це. Їй дуже сподобалася творчість Франка. Вона вирішила нам зробити такий подарунок, поставити танець на вірш Франка «Ой, ти дівчину». Чудовий танець, я просто вражена. Це вже така ілюстрація того, що є насправді в індійському танці. Тому що коли людина не знає, вона дивиться просто як на виконання рухів. Хоча коли танцівниця танцює добре, вона передає все емоціями і можна навіть без знання іншої мови зрозуміти про що. І ось це є, тому це не просто танець. Індійський танець несе зміст, він несе міф, він про щось розповідає. Він людину спонукає думати, переживати, співпереживати. Ой, ти дівчина, зорі, газелі, чом твоє серденько колюче те? Сяють тим чаром, що то за
Головний плюс індійського танцю, за словами Яніни Чайківської, – відсутність будь-яких вікових обмежень. Навіть у самій Індії більше цінують танцюристів, яким виповнилося від 50 до 65 років. Але навчатися танцям може кожен, починаючи з дитячого віку. Щоб навчитися танцювати, що для цього потрібно? Одного бажання, мабуть, замало, чи потрібні ще якісь додаткові? Ви знаєте, часом бажання може бути самим рушійним стимулом, але просто завжди усвідомлювати, що це не є просто і з першого разу не вийде. Коли приходять там нові, я завжди кажу, виключіть от на перший місяць мозок повністю, тому що мозок бачить незнайомі рухи, він чинить опір. Я кажу, просто дайте можливість собі і своєму тілу відчути, що це таке. Індійські танці вікових обмежень не знають. Ні, допоки душа бажає танцювати, ви це можете робити. Це от перевага індійського танцю, що головне, щоб було бажання. Індійський танець – не єдине захоплення Яни. Вона чудово знається на тамтешніх традиціях та культурі. Сарі може носити як жінка там більшої комплекції, так меншої, і всім буде гарно, тому що це одяг, який підкреслює жіночність. Так? І сарі взагалі пов'язана є легенда, що одного разу демон викрав принцесу, він хотів її зґвалтувати. Вона почала молитися до Крішни. І Крішна зробив сарі настільки нескінченним, що демон ніяк не міг її розмотати і зняти з неї це сарі. Тобто воно таким чином це ще цікава історія. Крім того, вони ще здебільшого робляться з натуральних тканин, і у спеку це дуже таке рятівне коло, тому що воно в ньому не жарко, а відповідно є і теплі на зиму, цупкішою тканини, і не холодно. І по візерунках дуже відрізняються штати. Можна визначити, з якого штату, тому що має свою специфіку кожен штат. Мені здається, тут стільки тієї тканини. Якби в Україні ходили жінки в сарі, то мусили б дуже багато заробляти. Ну, заробляти мусили б чоловіки, скажімо, бо в Індії більше забезпечують жінок чоловіки, і в них є своя мода на сарі, є там. Наприклад, ми там спілкуємося з студентками індійськими, вона каже, о, та в тебе вже чолі давно не модне, бо рукавчики не такі. Я ж не знаю, ми ж не стежимо. Так, так само і у них от є бодер, так, закінчення зверху, знизу. Воно також від моди змінюється ширше, і вуші, і візерунки. Палу, це кінець сарі, яке назад кидається, воно може бути от з палу, у мене зроблений, от бачите, на костюм веєр. І воно також є надзвичайної краси, різні, і так само змінюється залежно від моди. Тому якби одяг такий він гарний. І сарі можна по-різному замотати. Можна замотати як сарі, як спідничку, можна зробити з нього чолі, тобто кофточку, спідничку, можна штанами замотати. Там є... Тобто дуже вигідно. Тобто можна з одного, я кажу, з одного шматка тканини можна зробити 5 зовсім інших туалетів. І всьому буде дуже гарно. Мені хотілося б відчути себе трошки індійською. Зараз ми якраз от готуємо анчов, приміряємо довжину, так, щоб воно було гарно ззаду. І будемо далі складочки робити. Не додають такої жіночності. Так, підтримуємо пальцем. То може собі впасти ножу так собі. Отак, пускаємо. У них є спеціальні шпильки, але ми сьогодні їх не використовуємо. Як кажу, в ньому дуже комфортно. У мене є дівчата, які люблять просто вдома вдягнути сарі, яка ж відчуваємо себе жінкою. Тобто це символ ще й жіночності. Так. Ну, можна по-різному задрапірувати. Кому треба, наприклад, на груди пишніше додати, кому більше втягнути. Відповідно, такий, кажу, одяг, який і підігнати так, як тобі воно зручно. Тобто ти радиш навіть тернополянкам, українським жінкам скористатися такою можливістю і одягатися в сарі? Чи в нас це трошечки якось дико? Ну, нас приймуть по-іншому, тобто, бо ми ж якби
зовсім іншої культури. Наш костюм не менш цікавий і не менш гарний, ніж індійський, але я вважаю, що спробувати завжди щось варто і відчути. Ну, скажімо так, коли ми пізнаємо інші культури, ми розширюємо своє світобачення, так, і можемо собі щось запозичити, можемо щось використовувати. Індія дуже така країна, яка любить естетику, так? Кожна, в них все має бути прикрашене. І кожна частина тіла аналогічна. Вони ж і на ніс чіпляють, і багато браслетів. Ага, в них є з браслетами дуже цікаве таке повір'я, так? Отут у нас є якби такі браслети, кажуть, хіромантія на руці. Хто говорить, що це там тривалість життя, в Індії вважається, що це ознака багатства. Чи буде людина багатою чи ні. І якщо в людини замало браслетів, то треба вдягати такі для того, щоб підсилити цю енергію і отримати багатство. Ой, як цікаво. По-друге, браслет – це солярний символ. Приносить успіх, удачу і так далі. Тобто, є браслети різні до кожного свята. На заміжжя, там наш керівник Ліна Бакаро розказувала, там зовсім інші браслети, їх рік не знімається, носиться. І майже до ліктя. Індія – це традиційна для або тілака називається, для Індії. Взагалі це центр, духовний центр або третє око, так. І зараз так прийнято, що там більше заміжнім, але в них на свята. Це і дітям маленьким ставлять, тому що вважається, що діти взагалі вони чисті до 7 років, і в них відкрите третє око постійно. І сестра братові ставить і так далі. Тобто це такий більше священний в них символ. Займаючись індійськими танцями, Яніна також оволоділа таємничим мистецтвом мехенді, яке надзвичайно популярне в Індії та інших країнах Сходу. Дуже креативний керівник і вчитель Ліна Бакарова. Ну, вона нам розповідала про мехенді. Каже, Ліна, давайте спробуємо. Але тоді в нас це було ще 8 років тому. Ну, в тюбиках не завозили. Ми це все клеїли самі з пакетів з молока. І ми таким експериментальним чином пробували це. А потім вже якось мене потягнуло більше заглибитися в символи. Мехенді або розпис тіла хною вважають таким же древнім, як і саме людство. З давніх часів малюнки на шкірі людини мали ритуальне значення. Їх використовували як талісман. Наносили для захисту та лікування, зваблення, принадження удачі, підкреслення свого статусу. А ще в орнаментах та образах зашифровували символи, які повинні були відлякувати злих духів та притягувати прихильність добрих божеств. Мехенді – це одне з дуже давніх мистецтв, яке теж має тисячі років. І виникло воно дуже банально, тому що хна – це є антисептична рослина, яку використовували вони для того, щоб шкіру покращити, щоб не чіплялися грибкові захворювання, тому що треба розуміти, що це Азія, так, і в Азії бактерії дуже швидко розвиваються, і відповідно якось люди мусили захищатися від того всього. А вже згодом людство ж саме по собі дуже творче, так, і всі ми мислимо символами. А що ти зараз малюєш? Зараз ми малюємо лотос. Лотос – це є священна квітка в Індії. Його специфіка в тому, що лотос росте у дуже брудній місцевості, в болоті фактично, в багнюці, але при цьому зберігає свою чистоту. І це такий символ чистоти, символ творчості, символ, скажімо так, святості. Взагалі дуже сприятливий. От в жестах оце от Алападма – це також лотос. От, і в танці часто використовується, що хочу показати, що дівчина така красива квітка, то навколо обличчя, під обличчям обов'язково цей квітучий лотос. Дехто вважає, що мистецтво розпису хною зародилося в Індії. Однак, за офіційними твердженнями, ще 5000 років тому воно з'явилося в стародавньому Єгипті. Тоді хну використовували для фарбування долонь і стоп фараонів під час муміфікації. Єгиптяни вірили, що малюнки на тілі забезпечують безперешкодне входження у загробний світ. Згодом мехенді
стало доброю традицією багатьох східних народів. Мехенді, воно ж розповсюдилося по сході не тільки в Індії, воно дуже пішло і в Африці. Є, ну, в Африці візерунки такі, як їхні, от якщо ми бачимо, такі геометричні, дуже прості. Арабські країни, в них більше всього квіткового, таке зовсім інакше, ніж індійські, бо індійські, вони дійсно такі дуже вишукані, дуже багато в них всього. І ще одне, колись давнину, ну я зараз не знаю, як тепер, я не можу перевірити, не була, але хна рятує від перегрівання. І завжди в хаті був розчин, типу розмішана хна, коли було дуже спекотно, вмочували повністю руки, ноги, і воно знімало оце от важкість, ну, типу коли спека, легше було переносити. Дуже має такі охолоджувальні властивості. Останнім часом мода на розпис тіла хною охопила Європу та Сполучені Штати. Унікальні витончені малюнки на тілі стали сучасним трендом. Мадонна, Наомі Кембл, Демі Мур, Кетрін Зета-Джонс, інші відомі зірки кіно та естради теж підтримали модну тенденцію, зробивши її ще актуальнішою. Тернопільські панянки також не проти прикрасити своє тіло, не вдаючись до болісних процедур татуювання. Це дуже хороша альтернатива тату. Тату ж у нас раз і нас на все життя залишається, так? А мехенді ми можемо міняти собі кожних 2 тижні, тому що залежно від типу шкіри хна тримається там, наприклад, 2 тижні, так? Так. Якщо це от, так як оце плечовий відділ в нашій моделі, то воно може триматися довше. Так? І собі можна поміняти, можна підсилити собі якісь там певні риси. Якщо людині бракує в житті якогось свята, так, то їй бажано малювати на собі павича або павиче пір'ячко, тому що павич, ну, в християнській традиції це райська птаха, а в Індії на ньому їздить Бог, який відповідає за свято і все решта. І це така дійсно красива птаха, тобто, щоб собі десь притягнути це свято в життя, от якусь радість і так далі, то малюють павича або павиче пір'ячко. Сонце – це в будь-якій культурі, це самий успішний символ. Тому що ми всі залежимо від сонця, так? Нема сонця, нема врожаю, нема тепла. І, відповідно, воно несе в собі тільки максимально позитиву, так? Тому ми теж в танці наносимо, ну, сьогодні я не встигла, на кісті малюємо сонечко, для того, щоб все пройшло успішно, щоб був гарний настрій і все решта, так? На відміну від татуювання, хна не лише є цілком натуральною, дає можливість змінювати малюнки відповідно до настрою, а й має чудодійні властивості. Хна, вона ще, ну, вважають, що запах оцей от трав'яний хни, він покращує настрій, може зняти. Чому от часто використовується для малювання волосся? Це не тільки тому, що воно фарбує, ну, ми говорили, антисептик, воно покращує ріст волосся. По-друге, хну навіть застосовують, коли дуже сильні головні болі, так, вона має здатність знімати. Так, дуже має багато цікавих властивостей, тому, якби, альтернатива, як на мене, дуже хороша, хоча, може, не можна зробити там таких, бо зараз же ж татуювання пішло далеко, там різні, скажімо так, 3D-малюнки і все решта, але завжди пам'ятайте, що це раз і на все життя. А тут ви собі можете кожен раз інший символ додавати. Давня традиція, що збереглась і до сьогодні – розмальовування хною нареченої напередодні весілля. У дівич вечір досвідчені родички наносили на тіло дівчини спеціальні малюнки. Розповідали їй таємниці шлюбу та першої шлюбної ночі. Індійські й арабські жінки вірять, що мехенді приносить щастя, удачу і оберігає від зла. До речі, кожна родина тоді мала свій особливий рецепт приготування хни, який передавала з покоління в покоління
і тримала у великому секреті. Чим більше в неї візерунків на ногах, тим вважається, що тим щасливіша в неї буде сімейна доля, і тим більше вона має вкласти в це сімейне життя, щоб воно було стійке. Є символи такі на подружню вірність, на багатство, на все решта. І ще одне, якщо до свят, це така собі, ну, нас, я не знаю, це як запровадити, не запровадити, якщо до свят, на весілля, розмальовані руки хною, то жінці дозволяється нічого не робити, поки хна не зійде. Оригінальна ідея для наших наречених – білий малюнок на тілі, подібний до мехенді. Він тримається не так довго, як розпис хною, зазвичай 1-3 дні. Утім, цього достатньо, щоб відсвяткувати весілля. Витончене зображення чудово доповнить образ нареченої і додасть йому загадковості. Кожен малюнок хною має своє значення і певну духовну силу. Виноградна лоза символізує відданість, зерно – достаток у домі, троянда – символ цноти, фрукти – безсмертя, квітка лотоса приносить удачу і успіх. Лотоси завжди в руках зображуються, показується богиня Лакшмі. Це богиня процвітання, багатства. Зараз в Індії дуже популярно до неї звертатися в молитвах. Це дружина бога Вішну, вона завжди в руках тримає лотоси. Відповідно, це також додає десь такого так, цікавого моменту до мехенді. Додамо такий елемент, називається пейслі, він дуже популярний в мехенді. Або кажуть індійський огірок, але це насправді символ зерна, символ початку життя, тобто його дуже багато в шлюбній розмальовці, тому що це якби і для того, щоб діток було багато, хоча малюють і риб, до речі, в Індії для цього, і воно додає силу, допомагає в реалізації там нових задумів і такого все. Якщо ви вирішили прикрасити своє тіло розписом мехенді, маєте запам'ятати кілька важливих порад від фахівців. Після процедури хна має побути на шкірі щонайменше 3 години. Щоб надати кольору насиченості, хну залишають на 6-8 годин з обгортанням. Потім фарбу легенько стирають, а шкіру змащують рослинною олією. У перші години після розпису слід уникати контакту з водою та активних рухів. Якщо відразу після нанесення малюнок має яскраво-оранжевий відтінок, не хвилюйтесь, через 24 години він потемніє. Якщо одразу ж після розпису почати засмагати, можна отримати приголомшливий результат. Шкіра навколо засмагне, а зображення залишить білий мережевий слід. Такий малюнок можна носити 3-4 місяці, поки не зійде засмага. Частіше розпис хною роблять на долонях і ступнях. В цих місцях шкіра має найвищий рівень кератину, що дозволяє досягнути темнішого відтінку. Це була програма «У світі захоплень». Залишайтесь разом з нами на каналі ТТБ, і гарний настрій вам гарантований.